кожурниці. І як годиться господині зустрічати хлібом і сіллю. Дякуємо, дякуємо. Так, гості далекої дороги втомилися. Дякую. Зайдіть, нас якраз зібралися вишивальниці. Просимо ласкаво. Доброго здоров'я. Так, гості до нас, гості до нас, заходьте. Поваження. Чим хата багата, і не рада гостям. Наші дівчата ще дошивають. Не встигли, не встигли ми дошити. Так, прошу, прошу, заходіть. Бачите, до мене якраз прийшли майстрині. Ото ми докінчуємо наші шедеври. Ну, розказуйте, що то, чий то будинок. Що то ви раптом так підвали під музей відпустили? Знаєте, духовна, це саме духовна культура, національне багатство – це є саме більше багатство для нас, що буде що передати нашим дітям. Тому що це дісталося від моєї родини. Це є збереження Рівенщина, це є чоловік звітом родом, Тернопільщина – мій батько, і Львівщина, звичайно, мати. Це все збереження з трьох областей України, все моє родинне надбання. Ну, навіть не знаю, з чого починати, ну, це, оцей образочок має 111 років. Це є, як би сказати, моє свекрухи, воно так було в куточку, але ми знайшли там, ніхто вже не живе, ми знайшли там на горі вдома, і я його так тут собі в світлицю. Та лампадка також тітки. А цей образочок, це дуже дорогенький для мене, тому що моя бабця з Сибіру була, і вона вишила, бачите, то на хустинці. Такий, я його з дитинства пам'ятала, і вже в хаті нічого немає, в селі. І я пішла на гору, нічого не було пусто. І той образочок так був під цим, от я зраділа, дивився тобі. Ну, а тут, бачите, також такі. Отут моя мама, тато. Тут моя бабуся, тут мій братик, два братики, один другий. Ну, така родина. Найшла ще такі фотографії, тому що пані Софія казала, обов'язково треба старовинні фотографії. Я її поради послухала, так, родини. Ну, тут, бачите, ми вдома сему, такий, також, то моїй бабці, рідна сестра. Вишивала такий, також мені такий передався в спадщину, її внуки передали мені. Тут скатертина. Там куточку, піднесіть, будь ласка, куточок. Отого того скатертина, куточок піднесіть. Ця скатертина там є рік. 1854-й, вона має 160 років, ця скатертина. Домотканий. Ця скриня також, коли вона дісталася від моєї сусідки, сусідки рідної, якби бабиної рідної сестри. То де ж у вас було в тому музеї в районному народному дорозі? Ні, ні. А от здається, це ікона була. Оця, по-моєму, була. Ну, я ж пам'ятаю. Ведіть, далі. Далі ми йдемо. Так то що, ваш будинок чи що я не роблю? А підвали в будинку. Так, я вам скажу, признаюся, ви тут наш бар. Ну. 90-х років. Самий перший бар в Буську, 95-й рік. Я думала, гараж. Ні, то був бар. Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала чорну і червоною нитку клала, вишивала. Є. Ліля, пані Ліля. Вибачте, не чують. А що ви шиваєте? Так, пані Ліля. Ліля, ми її бачимо. Ну, ви хочете подивитися?
Це я вишивала, це вишивала. Шевченка вишивала. Отут Ісус Христос. Нерукотворний спас. Бачите, спасі. Це треба хотіти. Треба Шикарно. Хотіти таке створити. Кучами. Шикарно. А хто просто сяде? Цю картину я вишивала, а цей образочок. І телевізор сюди. Ну, і каже, як погано в Україні. Тут також колекція сорочок до моєї сім'ї. Чоловіка, синів. Так, це я вишивала вже в 90-х роках, як тільки почалась незалежність. Шикарно. Дуже. Це сестра вже мала. А ці сюзи, це наша. Так. Це наша майстриня, прошу. А ювелірна. Сім'ї, так. Я не автор. Я брала схеми і вишивала по схемах. Я не художниця. Ну от сюжет, звідки ви брали? Це з якоїсь картини, що це? А от у мене є там, бачите, зібрання. Каталоги всякі. А от цінніше, якби ви собі уявили. Звичайно, ну, я не художниця. Я, Вишивальниця, так. Вишивальниця. Верніть увагу, будь ласка, оцей рушничок такий, він ще до незалежності, він десь був перекований, ще ж до 90-х років. Спасибо Боже, Україні. Борітися, говорити, також мені сестра дала. Дуже багато то є роботи. А чоловік це підтримує? Сам трохи не підтримав. А просто це було в такому стані все. Не все, ну таке було. Подивіться, цей столик, це взагалі моїх земляків, там, де я живу в Склинові, він взагалі був під скарбником. Дужчини, білої краски, діти відшурували це все. І діти дуже мені допомагають. Тут все молодший назад, то він, оті всі картини, це все треба було вирізати, скло вставити взаду, то воно таке, знаєте, де в якому було, десь у поверхах, та все. Час, як у людей, так і в нас, всім щасливу родину, розвеселим родину. Чаша срібна, як рець, пити чи не пити, все умреш.